дивитися на світ інакше. В одному з миколаївських закладів міста клуб інтелектуальних ігор «Ліга дилетантів» разом з відомим українським знатоком Борисом Бурдою презентували інтелектуальну гру «Реалії». Запрошені на захід школярі та студенти спробували свої сили у розумовому поєдинку. Організаторами заходу виступили члени щойно створеного Миколаївського клубу інтелектуальних ігор «Ліга дилетантів». Він об'єднав людей, які прагнуть розвиватися та розвивати наше місто. Таку провокаційну назву інтелектуали вибрали не випадково. Інтелектуальним людям, розвитим, присуще чувство юмора. Поэтому, кстати, дилетант, слово «дилетант» оно происходит от латинского «делатио», что значит «удовольствие». Мы дилетанты, мы готовы учиться, мы готовы впитывать знания, впитывать информацию и впитывать умение мыслить от других людей. На презентацію запросили відомого знатока України Бориса Бурду. Власник трьох кришталевих сов клубу «Що, де, коли» привіз до нашого міста інтелектуальну гру «Реалії», задум якої виник ще на початку 80-х років минулого століття. На перший, так би мовити, пробний раунд інтелектуальної гри організатори запросили школярів та студентів, які активно беруть участь в інтелектуальних іграх. Це все зараз на даний момент як загадка, що нас буде очікувати, так, але ми з дітьми налаштовані на перемогу, на якесь шоу, на якісь цікаві запитання, можливо, вони навіть будуть зв'язані з якимось чином з рецептурою якоюсь, тобто з якимись цікавими стравами та інше. Тобто очікуємо всього самого найкращого. Правила гри дуже прості, але сам процес тримає в напрузі гравців весь час раунду. Весь вопрос в том, что интеллектуальные игры тем и хороши, что годятся и для людей очень подготовленных, и людей подготовленных меньше. Просто как бы каждому контингенту нужно делать свой пакет вопросов. Автор гри розповів і про недоліки інтелектуальних ігор, і про два головних види дуже поганих запитань. Але запевнив, в цій грі таких запитань немає. Первое – это те, на которые отвечают все. Их принято называть детскими. Они никому не интересны и вызывают просто обиду, как вы низко нас цените. Второй вид очень плохих вопросов – это вопросы, на которые не отвечает никто. У нас их принято называть идиотскими. Они тоже вызывают злобу, издеваются, что ли, над нами. И самое главное, они совершенно бесполезны, что касается спортивной стороны игры. Перший тур інтелектуальної гри «Реалії» відбудеться 2 грудня, тож кожен зможе спробувати свої розумові здібності, пам'ять та удачу і, можливо, навіть здобути перемогу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.